почати цікавий проект відновлення замків через 3D-принтер. Буквально нещодавно з ініціативи там, Олега Степановича Барня був придбаний якраз 3D-принтер для факультету фізико-математичного факультету Тернопільського державного педагогічного університету. І головна зараз ідея цього гуртка – зробити так, щоб відновити, зробити таку в 3D-форматі реконструкцію всіх замків Тернопіля. Це перший замок, який ми реконструювали. Це замок міста Кременець або замок на горі Бона. І я сподіваюся, що спільними зусиллями протягом року, за рік часу, ми зробимо таких проєктів щонайменше 30. Для того, щоб ми могли показати всьому Тернопілі, всій Україні, що таке і як вони виглядали в класичному розумінні замки на Тернопілі там, 100, 200, 300 років тому. Тому головна ідея була започаткована, ми показали, як це виглядає, далі ці всі замки, макети будуть збережені в музеях Тернопільської області.